Триклітинний лімфобластний лейкоз. Такий діагноз іще у січні поставили лікарі жителю Іршавщини Петру Оросу. Лікування проходить у Києві, адже за такий діагноз беруться не всі. Перший етап першого курсу лікування чоловік вже пройшов. І навіть вже є певні результати. Та лікування потрібно продовжувати, а для цього необхідні чималі кошти. Лікування довготривале і крайнім етапом буде пересадка кісткового мозку, яку проводять виключно за кордоном. Все залежить від стану хворого. За перший етап витратили близько 300 тисяч гривень. Допомагали родичі, близькі, знайомі та односільчани, тому коштів вже не залишилося. Сім'я просить про допомогу усіх небайдужих. Кожна гривня може подарувати шанс на життя, адже двоє маленьких діток чекають вдома на здорового тата.